Роман Конон Варвар. Ось така історія. Пане Романе, вітаю. Я здивувалася, бо ми з вами ще ніколи не зустрічалися в наших ефірах, тому для мене це так трошки несподівано, такий позивний у вас був. Може, ви про нього розкажете нам? Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Слава Україні. Ну, власне, тут розповідати багато нічого. Тут є прізвище, і, власне, прізвище похідний сам собою. Я навіть нічого не вигадував, воно ще зі школи так пішло. Тому, власне, все життя так переслідує. Ну, зрозуміло. Якось так. Зрозуміло. Давайте говорити про речі серйозні. Як ви оцінюєте зараз поточну ситуацію на сході нашої держави, зокрема, тому що ми бачимо інформацію, що в Авдіївці зараз дуже неспокійно і туди кинули потужні сили. Як ви оцінюєте от те, що відбувається на ділянці сходу нашої країни? Ну, зараз ситуація на всій лінії зіткнення дуже складна, вона складна була, є. І, на жаль, зараз залишається складною. Кацапня намагається там Бахмут взятися з липня попереднього року, 22-го, сточує там свій бойовий потенціал. За будь-які там малесенькі просування кладе сотні своїх цих бойових шакалів і сотні свого особового складу. Зараз вже ні для кого не секрет, що за цей період з липня 22-го року Кацапня там вклала порядка 50 тисяч осіб свого особового складу. Це в порівнянні, ну, середня армія в Європі. Там от йдуть такі знищення. Все, що створиться під Бахмутом і по всій лінії зіткнення, це, на жаль, страшні речі, які відбуваються на нашій Богом даній землі. Кацапня квадрат за квадратом знищує просто місто Бахмут на населені пункти, ті, що поряд з Бахмутом. Якщо раніше вони знищували квадратний кілометр на квадратний кілометр, зараз вони намагаються бити трошки менше. Зараз, якщо хто знає поравнику, це один квадратник, 333 квадратних на 333 квадратних метри. Та все ж, це величезна територія, це більше, ніж футбольне поле. І після таких їхніх артобстрілів залишається просто випалена земля. Ні про яку інфраструктуру мова не йде, вона знищена вщент. Будівлі, 100% будівлі пошкоджені. Так чи інакше, є знищені, є пошкодження. Ось 100% зазнали якихось ударів. Кацапня застосовує свою стару жуківську тактику радянську. Це спочатку вони валять артою дуже міцно по квадрату, потім йде їхній штурм піхоти. Ті, що йдуть в першому ешелоні, це, власне, смертники, яких ніхто не забирає. Їх не 300-х не забирають, не 200-х не забирають. Зачасту це ще там і хворі чимось, чи то СПІД, сіфіліс. Їх, як правило, об'язують трьома пов'язками білими, що свідчить, що він не підлягає евакуації. Ми з батальйоном «Свобода», ми зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» зараз тримають міцно позиції там, де перебували ми. І інші підрозділи міцно тримають позиції, дають окупанту дуже кріпку відповідь, наносять їм нищівних втрат. Бахмут б'ється, Бахмут тримається. Так, от ви не дарма згадали про Бахмут, тому що от в ці дні, знаєте, ми говоримо про річницю там звільнення того населеного пункту, іншого, там на Сумщині, на Київщині. Ну і, звісно, коли ми бачимо ось такі картинки просто стертих місць, це просто жах. От у мене скільки знайомих перебувають в Бахмуті просто зараз, і вони говорять, що ну там немає нічого, ну фактично нічого живого. Така сама ситуація і в тому самому Солидарі. Вам щось відомо? Наші позиції знаходилися з південних околиць Бахмуту. Хлопці зараз 4-ї бригади, там де ми з батальйоном «Свобода», бо ми перебувають теж близько південних околиць. Наші смежники, спілкуємося, звичайно, доповідають, що ситуація теж дуже складна. Лінія зіткнення дуже динамічна. І те, що на ранок виглядає по одному, на вечір може виглядати по іншому. Єдине, що залишається після цього, це випалений оцей, на жаль, такий страшний пейзаж. Там, де, як зараз показують на картинці, це дійсно правда. Міста, як такого, немає. І така ситуація відбувається, на жаль, не тільки по Бахмуту, а відбувається по великій частині всієї лінії зіткнення. Кацапня валить дуже мощно. В неї дуже величезний запас артилерійських снарядів, військової техніки. Так, вона вся стара. Так, вона в них радянська. Але це арта, вона б'є здалеку, вона в них не б'є точно. Вона випалює їхня, просто випалює землю.
Їхні там йдуть розмови, що вони планують знімати танки Т-54, Т-55 з глибоких тилів своєї консервації і кидати в бій. Власне, це бляшанка, яка не витримує на даний момент, це вже бляшанка, яка не витримує ніякої критики і не може стояти поряд з новітньою технікою озброєння, яку, щиро сподіваюся, нам наші західні партнери як можна скоріше нададуть. Та все ж для нашої піхоти і для батальйону «Свободи» було, і зараз для 4-ї бригади, і для інших підрозділів. В основному це піхотні, тому що це для них величезне випробування. Яка б та техніка не була стара радянська, та все ж таки це тяжка броня, тяжка військова техніка, яка ще й стріляє за декілька кілометрів. Наголошую на тому, не влучно стріляє, але все ж таки стріляє. Хлопці, що зараз боронять, це справжні титани. Хлопці, на жаль, ті, що загинули в боротьбі за нашу вільну Україну, вони назавжди з нами залишаться титанами, і ми завжди будемо за них пам'ятати, цінувати, вічні захисники. Ну, це, знаєте, коли американські там розвідники, британські розвідники, іноземні аналітики пишуть заголовки, що виснажується Російська Федерація, що в неї там закінчуються боєприпаси, оці всі резерви. Натомість от наші військові приходять і до мене в ефір, і в приватних розмовах вони говорять про те, що ну все не так, як там пишуть. Бо от ви абсолютно праві, що є танк, і він їде. І щоб там хто не що не говорив, що там запаси вичерпуються, але ну насправді на війні воно трошки інакше. Там же ж Путін говорив про те, що вони готові виготовляти, модернізувати понад 1600 танків. Як ви вважаєте, ось такі заяви, це блеф, чи дійсно Російська Федерація має потужності для того, щоб виготовляти та ще в такій кількості? Ну, власне, там кацапи заявляють багато чого, і все це не відповідає в більшості своєї дійсності. Ми вже звикли не слухати ті їхні ну ефемерні дурні заяви. Ну заявляють щось і заявляють. Я ну не вірю в те, що кацапів є там якісь величезні потужності, щоб по останньому слову техніки модернізовувати все. Ну перефарбують, ну там щось можливо підміняють, але якихось там мікросхеми для них це все зараз ну недоступне і недосяжне. Тому власне в цьому плані не дуже я вірю, що вони там його якісно щось модернізують. Момент тільки в тому, що, от, як ви добре сказали, я ще раз наголошу на тому, що яким би воно старим не було, навіть якщо вони з монументів познімають свої Т-34, ті, що зараз mm-hmm. там, як не згадаю, хтось заявляв, що в них там на дивізію танкову їх вистачить, то, звичайно, в порівнянні з новітньою технікою, вона не встоїть, це як бляшанки, вони погорять, і всі ті екіпажі, що в них сидять там, і до матерії нічого не подоходить, воно все просто згорить. Але для протипіхоти це величезна сила, яку потрібно нашій піхоті буде теж бити і теж знищувати. А це вкрай важливо. Тому я щиро сподіваюся, ще раз наголошу на тому, що озброєння високоточне, новітнє, і техніка, і артилерійські снаряди, і артилерійські установки до нас як можна швидше прийде. Воно прийде в достатньому обсязі для того, щоб ми змогли почати наш анонсований наступ, і щиро сподіваюся, що цей наступ почнеться саме з Бахмута. Ми дійдемо до кордонів, це мінімум, а далі будемо чекати наказу і діяти згідно наказу. Ну, от американські, наші західні партнери говорять про те, що зараз в країні вже створені добрі умови для контрнаступу, і може і для контрнаступу от саме навесні. Я не знаю, чи доцільно, от говорять же там, не давайте не говорити про контрнаступ, але все одно ви підняли цю тему, тому які мають скластися умови для того, щоб ми почали контрнаступ? Що для цього потрібно? Так простою мовою людям, які не розуміють, як це? Я, на жаль, всі подробиці сказати не можу в прямому етері, тому що, як би не було, але росіяни... Ну, західна техніка, як мінімум, нам для цього потрібна. Однозначно. Західна техніка потрібна, підготовлений особовий склад нам потрібен і сприятливі погодні умови. Це мінімум із тих складових, що можна сказати. Особовий склад в більшості своїй готовий в нас є. Ми, як мінометна батарея батальйону «Свобода», я вам на власному прикладі скажу, ми з хлопцями з другої міни навчилися потрапляти в ціль. А це якщо для статистики, з міномет потрібно пристріляти це хоча б 5-7 мін, щоб з коригуванням потрапляти по цілі. Наші бійці вже з другої міни навчились. Тепер якщо ми це перемножимо на новітню техніку, на новітні міномети натівського зразку, на міни натівського зразку чи то американського зразку, і на наших бійців, які вже вміють це робити.
Ну, я думаю, що в кацапів там шансів просто немає. Однозначно. Віримо в свободівців, зокрема. Дякую вам дуже за цю розмову. Вдалого вам дня, вітання хлопцям і подяка за те, що ви робите.